Слава Україні, друзі! Хочу вам сьогодні показати класний практичний комбінезон для дитини від бренду Карамілло. Ось такий яскравий червоний, також на нашому сайті. Такий тип із цього ж бренду наявний в інших принтах та кольорах з різними тваринками, але всюди однаковий фасон. Цей комбінезон дуже класний, практичний. Зверху маємо вітряно-продувний та вологостійкий матеріал. Ось такий об'ємний принт, а також відкриті ніжки та ручки з манжетиками гумками. Дуже комфортно та зручно. Ось такий вигляд комбінезончик має ззаду. Цікавий, класний принт. Малюку буде до вподоби. І розчіпається на замок захистом шиї від прищіпань. Зараз покажу вам, як це виглядає. Ось так. Всередині маємо клюш. Ось так, приємний, м'ясенький, достатньо теплий матеріал всередині, повністю по всій довжині, а також синтепоновий наповнювач. Тому комбінезон підійде навіть для суворої зими. Дуже комфортно, стильно. Ось так. Цей комбінезончик можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупкою не забувайте заглядати у таблиці ранніх замірів, аби вдало обрати розмір. А я бажаю вам дорогого шопінгу.